2 серпня «Слуга народу» провела перший етап презентації своєї команди, яка піде на місцеві вибори на Чернігівщині. І от за підсумками цього зібрання, цього з'їзду, яким чином, як ви можете там коротко охарактеризувати, що це за команда, з якою піде «Слуга народу» на вибори? Ми зібрали команду з різних районів, з різних громад. Команда ще формується, і вона буде на протязі серпня остаточно сформована. Це люди абсолютно різні, з різним досвідом, з різною життєвою історією. Вони є, там є і освітяни, там є медики, там є підприємці, там є діючі голови районних державних адміністрацій, діючі депутати обласної ради. Тобто це різна команда, вона цілком відображає, ну, Чернігівщину. Ви бачили реакцію Фейсбуку, я не кажу про реакцію людей, я кажу про реакцію Фейсбуку, на частину з цієї представленої команди? Позитивна реакція. Я бачу багато позитивних відгуків. Люди підтримують, кажуть про те, що будуть голосувати, тому позитив. А інша частина реакції, яка була негативна на певну частину міської команди Чернігівської? Ну, є різні люди, які представляють інші політичні команди, і ясно, що вони там можуть, ну, виготовляти якісь там ролики чи щось ще. Тим більше, ну, в місті є пару телеканалів, які можуть це робити. Тому, в принципі, нічого дивного. А те, що без роликів? Тобто писали пости в Фейсбуці, там Павло Пущенко писав свою реакцію, Тетяна Романова, які не будуть йти від політсил, наскільки мені відомо. Ну, дивіться, це ж, ну, справа добровільна. Хтось хоче йти, хтось не хоче йти. В кожного є своя думка. Хтось, може, там хотів бачити, ну, я не знаю, кого там. Але, ну, що тут можна сказати? Дивіться, на парламентських виборах торік була головна ідея, там тільки нових беремо, щоб люди, які ніколи не були депутатами. На місцевих ви від цього відмовилися, тобто «Слуга народу» від цього відмовилися. Чим це замовлено? Це у вас брак кадрів? Ну, місцеві вибори, вони зовсім інші. Тут є місцеві вибори, де люди голосують навіть без, там, знаєте, буклетів і біографій. Люди голосують за авторитет. От. І важливо, щоб був напрацьований авторитет, тобто фактично люди голосують часто вже не за партії, і чим нижче ми спускаємось, вже на рівні ОТГ, люди не голосують за партії, люди голосують за особистості, які вони знають. І неважливо, сьогодні людина там була в партії «Наш край», а завтра, а перед цим була там, не знаю, в «Батьківщині», а завтра вона, а вчора вона була в БПП. І голосують за людину, а не за партійні бренди. Тому в першу чергу ми шукаємо і беремо в команду саме таких авторитетних людей, які мають напрацьований авторитет. І, ну, а те, що людина була десь в якійсь партії, ну, воно завжди так. Ну, дуже мало таких людей, да, які на місцевому рівні щось себе представляють і не були в ніяких партіях. Наприклад, головні лікарі лікарень. Ну, вони завжди були в якихось партіях. Тому що їх змушували. Коли була партія регіонів, то, ну, наскільки мені відомо, просто, да, в такому наказному порядку всіх примушували і всі йшли. Ми тим не займаємось, ми взагалі нікого нікуди не примушуємо. У нас все добровільно, тобто зараз вже інші, ну, і часи, і просто нема в цьому потреби. Людина хоче йти з нами, іде. Тут інша вже ситуація може бути, коли людина, коли вона йде з нами, вона може по місту, наприклад, мати якісь проблеми. Наприклад, там та ж Якубова, ну, от, наприклад, я там, чесно кажучи, переживаю, що в неї не почались якісь проблеми з, там, з міським управлінням охорони здоров'я. Мені ми цю ситуацію будемо контролювати. Мені говорили про те, що в неї проблеми почалися ще до того, як вона з вами пішла, і вона з вами пішла, тому що в неї почалися проблеми. Ну, я про це не знаю. Ви говорили про авторитетів, так? Серед міської команди, наприклад, беремо прізвище там Сергія Вакуленка, перевізника. В чому його авторитет? Ну, він молода людина, досить прогресивна, підприємець, успішний. Ну. А критика його як перевізника, тобто якості надання
перевезень? Ну, з критикою треба розбиратися предметно також. По всіх, ну, будь-хто, хто займається таким бізнесом, я думаю, він стикається з критикою. От, якщо там є якісь є, скажімо, ну, там, проблеми чи претензії, там, ми готові їх розглядати і вирішувати для того, щоб він ці питання там скоригував і цих претензій не було. Але ну, треба розуміти, що будь-хто, хто займається активною, будь-якою активною діяльністю, тут же знайдуться, а особливо, коли ми входимо в політичний процес, завжди знайдуться люди, які будуть казати, от там не так, тут не так, там недороблено і там щось ще. Максим Зуєв під час виступу на конференції говорив про те, що там треба оновити владу і треба прибрати політиків, які старі корупційні політики, які за 30 років витягли з України практично все. Та команда, яка міська, та частина, яку озвучена, вони депутати вже зовсім не одного скликання. Чому ви їх запрошуєте? Адже вони вже, в принципі, якщо судячи зі слів Зуєва, вони не змогли цього зробити. Ну, мені складно коментувати слова Максима Зуєва. Я думаю, що вам краще було б з ним. Але ви ж разом добирали цих людей. Ну, так, да, але ж ну, є... Ну, якби, я не знаю, що Максим там вкладав в ці слова, але я можу сказати тільки те, що ми беремо авторитетних людей, які користуються авторитетом і користуються авторитетом у себе на округах, в тому числі. І я впевнений, що той же Вакуленко, він без проблем виграє свій округ і пройде і буде депутатом міської ради. Ще Олег Семінський сказав, що обирають цих людей, які будуть представляти «Слугу народу», це ви та 5 нардепів. Це Гривко, Халімон, Зуєв, Семінський та Зуб. Так, дивіться, як довго проходили ці співбесіди і де вони проходили? Ну, дійсно, процес відбувається десь приблизно так. Тобто ми всі разом узгоджуємо людей. Десь, скажімо так, депутати пропонують, і далі ми там, або ж ми пропонуємо, і далі ми там вже ну, разом ці, ну, приймаємо, що да, по цій людині плюс, йдемо разом. Ну, ці зустрічі по-різному проходять. Ну, як давно вони почалися? Ну, я думаю, що взагалі про вибори ми почали говорити десь 2 місяці тому. Ну, і вже останні пару тижнів вже такі досить насичені в нас є зустрічі. Про Тараса Вця, кандидата на міського голову Чернігова від «Слуги народу», я чув ще торік у грудні. Це правда? Тобто ну, я не, ну, визначились ми буквально от нещодавно. Дивіться, а чому ви тоді, ви ж досі офіційно не оголосили, що Тарасовець, Юрій Тарасовець, він буде кандидатом на міського голову? От чому ви б могли би раніше почати якби, працювати з ним як з кандидатом? В чому головна заминка? Ну, мені складно сказати. Ну, от, чому заминка? Ну, може було б краще почати раніше. Ну, добре, що зараз почали. Тому тут... Треба дивитись так на ці питання. Головні недоліки Тарасовця, що його досі не оголосили офіційно. Хто недоліків, цьому протистоїть? Недоліків в нього абсолютно нема. В нього навпаки є багато сильних сторін. Чому раніше це не було? Тому що ну, ще були інші кандидати, дійсно. Ми вели різні зустрічі, розмови. І ну, от, якось, ну, це зайняло теж цей процес певний час. І коли от ми вже, ну, вже фактично визначились, то от провели цю зустріч. А офіційно він буде оголошений вже коли буде, ну, буде проводитись конференція, ну, офіційна партійна, та, яка має юридичні наслідки, і де буде прийнято, що він висунутий на посаду Чернігівського міського голови. Про критику Тарасовця, так? У минулому скликанні міськради він був депутатом від партії, від фракції «Удар». Да, і він був головою земельної комісії. Минуле скликання міськради при Соколові – це дуже багато земельних скандалів. Це є Ілівщина і Кордівка. Ви вивчали цей його бекграунд? Ну, дивіться, багато різних скандалів. Там, тут по всі, зараз по всіх ну, будь-які можуть бути скандали. Я там глибоко зараз не можу сказати, хто там був, скажімо, правий, хто винен, чи була там його вина. Я думаю, що там цього не було. Тому, ну, якби всі люди з біографією, до кожної людини можна якісь претензії висунути.
Так, але складніше висунути претензію до тих людей, які абсолютно нові. І да, хто... абсолютно нові. Можна взяти таких, ну, у нас є там певні народні депутати, да, які там, і вони, ну, вони там, по суті, да, як чистий лист. І до них, да, там не було ніяких претензій, але претензії потім з'являються, згодом з'являються. Коли вже людина, ну, починає свою політичну кар'єру і починає там робити от такі рухи вліво-вправо. Тому для мене особисто Тарасовець зрозуміла людина, порядна людина, професійна, розумна, смілива. І я не бачу якихось взагалі там нюансів, чому, ну, які могли б, ну, бути проблемні, саме пов'язані з його особистістю. Чим, на вашу думку, він відрізняється від діючого міського голови Владислава Трошенка? Ну, це різні. Владислава Трошенка – це сформований політик, який фактично, ну, вже 20 років тут в регіональній політиці присутній, і на сьогоднішній день я вважаю, що він знаходиться на піку своєї популярності. На сьогоднішній день це, ну, якщо говорити об'єктивно, то в нього досить гарний рейтинг, тому, ну, в нього є великий досвід і виборів, і взагалі політичний такий досвід при різних президентах. Ви знаєте, що він, ну, досить близький був. З часів Ющенка. Да, з часів Ющенка до попереднього президента вони, я так розумію, були дуже близькі, спілкувалися, були, я не знаю, друзями, чи, ну, принаймні, вони близько спілкувалися з Петром Порошенком. От, тому він, ну, такий досвідчений політик. Юрій Тарасовець порівняно, да, молодий політик, він претендент, і в нього ще все попереду. Так, говорили про Владислава Анатолійовича, з повагою говорили, да? Ви до нього з повагою ставитеся? Ну, з повагою, так. Да. Нормально, ну, як, це міський голова. Це Чернівський міський голова, а як я можу до нього ставитися? А ніколи у вас з ним не було розмов про те, щоб він йшов за вашої підтримки на вибори, не створював свою партію? Таких предметних розмов у мене з ним не було. Предметних, а не предметні? Загалом, так. Да, ми ще навесні, ну, ми говорили про різні формати майбутніх виборів і визначалися, як ми будемо діяти, скажімо так. Який був головний формат? Тобто це був формат того, що він не створює, він, ну, розпускає, він не розкручує далі свою партію, а йде під вашим брендом, на вибори. Ну, дивіться, таких детальних і предметних таких розмов у нас не було. У нас були такі загальні, можна сказати, світоглядні питання. От, і, ну, такі різні. Ситуація змінилася зі смертю Валерія Давиденка. Тут змінився баланс сил. І, ну, я так розумію, що Чернівський міський голова прийняв рішення робити ставку на партію цей «Рідний дім», хоча вона ж давно він куплена. Він у ще оголосив. Так, да, вона давно куплена, ця партія, і вона лежить їм вже давно. От. Але, ну, ми ніколи не розглядали питання, що ми там якось, що він буде там частиною «Слуги народу». Це питання не розглядалось ніколи. А яким чином воно розглядалося? Під яким кутом? Просто щоб зрозуміти. Ну, ми загально говорили взагалі про те, як, де там, про там кандидатури на мера Ніжина, наприклад, ми говорили, кого він бачить там і так далі. Тобто отакі у нас були розмови. Просто мені цікаво, чому ви з ним це обговорювали. Тобто, ну, це ж політика, всі спілкуються з усіма. В політиці ти не можеш бути, ну, побудувати собі там якусь фортецю і сидіти в фортеці. Як тільки ти побудував фортецю і сидиш в фортеці, тебе штурмують і виносять. Тобто ти маєш бути в комунікації з усіма, і хто є більш в комунікації, той буде більш успішний політик.
А кого ви, якщо за мера Ніжина вже заговорили, кого ви пропонували на мера Ніжина, а кого він? Ну, він зараз з Лінником визначився, з діючим. Ну, я так, ну, він не хотів Лінника підтримувати. А ви кого хотіли? Ну, у нас були різні там кандидатури, ми зараз визначаємось. Угу. Тобто ви ще не визначились, хто по Ніжину піде? Майже визначились, на 90%. Там Кодола вже за майбутнє? Лінник... Це не Кодола. Це да. не Кодола? Це не Кодола. Зрозуміло. І ще про кандидатів, про цих чернігівських цей блок закінчимо. Що я помітив? Серед п'яти кандидатів, які там вийшли з нашого краю, четверо бізнесменів. Угу. І при чому в них бізнес там доволі потужний, так? Козир, Вакуленко – перевізники, Тарасовець – там ресторанний бізнес, основа «Будсім», Черненок – Динар Люкс – це теж будівельний бізнес. З чим пов'язаний вибір саме оцих, от, що вони бізнесмени, вони потужні бізнесмени? В жодній команді я, з тих, по кому відомо, я таких потужних бізнесменів не бачив. Ну, в першу чергу, це друзі Тарасовця. Ага, тобто так. Тарасовець обрав собі друзів, яких він поведе. Ну, я так розумію, чи друзі, чи там люди, яким він довіряє. Ну, я так думаю, що він довіряє, чи... Ну, скажімо так, люди, яких Тарасовець бачить в своїй команді, скажімо так, це буде правильно. Так, він нам говорив про те, що він Вакуленка бачить, він Берестовище, ще Сергій Берестовий, теж відомий бізнесмен у місті, в області. З Берестовим я вів особисто перемовини. Він не хотів? Ні, він хотів. Він хотів, хотів. Так. Просто у нас була така не одна зустріч, де ми теж говорили про... В нього досить цікаві є... ідеї щодо, в тому числі, розвитку міста. Він – це самодостатня, також досвідчена, зріла людина, яка, безперечно, посилить нашу команду, посилює нашу команду, тому що він, ну, дійсно, вже така присутня мудрість. Ви не пов'язуєте те, що такі люди заходять, такі бізнесмени потужні, з тим, що «Слузі народу» потрібні гроші для виборів. І вони можуть забезпечити ці гроші. Ну, вони, ну, якщо в них є гроші, вони можуть профінансувати свої кампанії на своїх округах. А ви не домовлялися з тим, щоб вони фінансували загальну кампанію там, по Ні. області чи по місту? Ні. А який ваш приблизний бюджет вашої компанії по області або по місту? Приблизні цифри, які ми ще ви рахували? Не рахували. Ми ще не рахували, він не затверджений. Ну, ви все-таки досвідчений політтехнолог, у вас основна робота до призначення на посаду була. Дивіться, все залежить, тобто є різні кампанії. Десь там одна кампанія може фінансуватися з одної кишені, і тоді там чітко прорахований бюджет. Ну, я так розумію, тут ми будемо дивитись приклади таких кампаній на цих осінніх виборах. Коли одна людина, по суті, фінансує, ну, фактично закриває там леву частину витрат, і є тоді, вішає борди, возить сцени. Це рідний дім. З артистами. І тоді це зрозумілий бюджет, да, там, стільки-то, там, Олег Скрипка коштує стільки, там, сцена стільки, борди стільки. В нас дещо децентралізований, цей бюджет децентралізований, тобто, там фінансування Ніжина буде окремо, там фінансування, умовно кажучи, Борзни буде окремо, фінансування по різних громадах, це будуть різні бюджети. Ми їх зараз будуть загальні шаблони з приводу того, що треба робити. Там, на цьому тижні ми робимо те, на цьому тижні ми робимо те, і далі, далі, далі. Але тобто це буде там така обов'язкова програма. А є ще фрістайл, де кожен робить, що хоче. Там, лавочки, там, велосипеди поштарям, чи ще щось. Скільки зафристайлять, наприклад, обіцяв вам зафристайлити Берестовий? Ми про це не говорили. Вакуленко? Ну, ми про це не... Зовсім не говорили, так? Ні. Да? Ні. Дивіться, по кандидатах, так, по Ніжину ви ще не визначилися, ще два важливих міста в області – це Прилуки та Новгород-Сіверський. Угу. Ви там визначилися з кандидатами? По Прилуках, скоріш за все, піде Дмитро Іванов. Дмитро Іванов, депутат обласної ради, обласної ради від Батьківщини. Так.
Ага. Тобто який зараз в асоціації міст працює? Тобто я оточнюю. Дмитро Іванов, так. Да. Він голова комісії з економічного розвитку, здається. Зрозуміло. Обласної ради. Ну, я вважаю, що він основний кандидат. От, але ще рішення не прийнято остаточно. У вас там Пахомов був по Прилуках? Пахомов піде до обласної ради. Тобто депутатом обласної ради. Так. Новгород-Сіверський. Визначаємось. На цьому тижні, я думаю, ми остаточно визначимось. Це може бути нинішній голова райдержадміністрації? Так, може. Добре. Скажіть, будь ласка, який відсоток ви прораховували для себе нових людей, абсолютно нових, повинен бути у ваших списках? Обласна рада, Чернігівська міська рада? Ми не рахували по відсоткам нових людей. Тобто ми дивимося на людину. Якщо людина є там авторитетна, цікава, з цікавою життєвою історією, з цікавим досвідом, з цікавими здобутками, яка може їх пред'явити виборцям, ну і фактично користується повагою і авторитетом людей, то ми готові. Там, ну, відсотків такого співвідношення немає. 208 округ. Там зараз Ляшко активно працює на цьому окрузі. У вас буде Панченко, як раніше, представлятися? Ні, округ? Ні, не Панченко. Хто це буде? Фактично визначились ми, але трошки зарано про це говорити. Ну, це буде та кандидатура, яка зможе протистояти Ляшку? Впевнений, що так. Ну, приблизно це хоча б чернігівський кандидат? Чернігівський. Він в обласній раді? Ні. Він зовсім не депутат? Ні, але він родом з Чернігівщини. Родом з Чернігівщини. Зрозуміло. Дивіться, ще таке запитання. Те, як ви коментуєте вибори, те, як ви говорите про виборчий процес, складається враження, що виборам ви зараз основну частину своєї роботи приділяєте? Ні, не приділяю. Основне все-таки виконання обов'язків. Багато реальної роботи. Я, звісно, хотів би бути більш залучений до виборчої кампанії, але на це нема часу. Але дійсно, ну, я не можу просто абстрагуватися від того і не слідкувати за цим і не приділяти цьому уваги. Ну, тим більше ви знаєте, що це, ну, по суті, моя попередня професія. А ви вважаєте це етичним? Тобто, ну, ви все ж таки державну посаду займаєте. Я політичний діяч. Так, ви політичний діяч, але все-таки посада державна? Ні, це посада, вона була виведена ще попереднім президентом. І це не держслужбовці, голови облдержадміністрації, а вони є політичними діячами. Тому призначення відбувається без конкурсу. І там був змінений закон, якщо пам'ятаєте. Я пам'ятаю. Я про суть роботи, тобто обласна державна адміністрація. Суть роботи, суть посади – це політичний діяч. Це представник президента в регіоні, в області. І ця робота, вона не може обмежуватись лише виконанням, підписуванням бумаг, паперів там, чи виконанням якихось доручень. Це і робота з населенням, інформаційна робота, це зустрічі, це інтерв'ю. Тому абсолютно не бачу ніякого тут протиріччя. Навпаки. Тобто ви не вважаєте, що голова ОДА повинен бути рівновіддаленим від політсил? Абсолютно ні. Не вважаю. Зрозуміло. І зараз про вашу попереднє про ваше місце роботи. У вас була компанія Прокопенко і партнери. Так, вона піар-послугами займалася. Що з нею зараз? Зараз вона займається соцдослідженнями. Основний напрямок – соцдослідження. Значно зменшилось обсяги робіт. Фактично, є людина, яка займається, веде цю роботу. Я там, ну, не дотичний до цього. А хто цим зараз займається? Був же ж у вас Володимир Вінниченко, так? Він зараз у рідному домі. Так, да, відпросився. Да? І як ви відпустили? Відпустив. Ну, хай хоче людина йти туди працювати, хай йде працює. Ну, ви не образились на нього? Абсолютно ні. А чого? З вами ж працював, я так розумію, на один рік. Ну, захотів йти туди. Ті соцдослідження, які зараз проводить ваша компанія, це для «Слуг народу» вона проводить?
Я, наскільки знаю, не тільки. Для вас, по вашій області, проводиться дослідження? Да, ми робили. Зараз ще одне триває. Є результати рейтингу, які ви назвали, що він робиться на замовлення певних поліцил, так, натякаючи на рідний дім. Так? Наскільки ці дослідження, ваші дослідження і рейтингу відрізняються? Ну, ми робили, наші дослідження, ми не робили опитування, ми робимо не опитування, ми робимо там глибинні інтерв'ю, різні такі дослідження цікаві, ну, вони називаються якісні. Є кількісні, це опитування, просто рейтинги міряють, а є якісні, де, ну, розбирають і знаходять відповідь на питання, чому. От чому ви підтримуєте цю людину і саме от. А рейтинги ми замовляли у київської компанії. Що це за компанія? Актів Груп. Актів Груп. Да, ну, воно. Наскільки рейтинг і Актів Груп відрізняються? Якщо такі брати? Ну, ми робили місяць назад. Відрізняються дуже суттєво. Ну, місяць тому, наскільки я пам'ятаю, в Атрошенка там було 92, да? 92 чого? Відсотки підтримки, те, що рейтинг зробив. Так, я можу помилятися в цифрах, якщо я помилюся, ми протруємо, скажемо, ну, правильно. Там, да. Так, в актив груп, який цей показник був? Скажімо так, я не буду там називати цифри, але, ну, в нього був дійсно рейтинг номер один в місті з великим відривом. Але знову таки питання в тому, з чого цей рейтинг, ну, як він формується. Тому є питання різні. Наприклад, ми до цього робили, ну, чи раніше, навіть до мого призначення, коли робили дослідження по Одесі і досліджували рейтинг Труханова. У нього теж був там рейтинг близько 50%. Але от коли вже говорили з людьми, а чого ви за нього там будете? Тому що, а люди казали, ну, бо нема, інших, ми хочемо подивитися на інших і далі вже будемо приймати рішення. А поки інших нема, ми будемо голосувати за Труханова. Тобто тут може бути така ж сама ситуація. Тобто коли ви вже всіх покажете, коли інші поліцейські всіх покажуть? Так, рейтинги будуть змінюватися. Скільки ви даєте «Слузі народу»? Якщо, ну, не говорити там гаслами, щоб перемогти всіх, скільки об'єктивно може, наприклад, по обласній раді і по міській раді, раз ми вже так на двох цих прикладах говоримо? Ну, дивіться, по обласній раді ми були перші з великим відривом по тим дослідженням, які були місяць тому. А по міській раді з невеликим відривом був попереду рідний дім. Невеликий відрив – це якщо у відсотках? Я зараз не скажу. Тепер про вашу безпосередню роботу на посаді. Ви очолюєте Чернігівську ОДА з кінця листопада минулого року. З кінця жовтня? З кінця жовтня, тобто, ну, так, з 4 листопада. Да, з 4 листопада. Приступив, так. Да. Дивіться, на вашу думку, ви спілкуєтеся все-таки з підлеглими, що, на вашу думку, змінилося в роботі ОДА за цей час у порівнянні з попередниками? Ну, на що, на що більше скаржаться? На те, що доводиться, ну, довше працювати, до, ну, більш пізнього часу. До котрої? Ну, буває таке, що і в 8, і в 9, буває так, ну, досить часто буває, ну, іноді, що повертаємо людей з дому, щоб щось там переробили. А які такі можуть бути причини? Ну, щоб людей повертати. Тобто, що повинно, ну, є, статися? Наприклад, є, наприклад, там якась інформація, яку, чи, наприклад, лист. Там лист потрібно було відправити там. Ну, ну, тобто, є там певні питання, які треба вирішувати терміново. От. Ну, і буває таке, що там десь там ті ж листи, вони перероблюються по декілька разів. А що це за листи такі? Ну, це лист по різних питаннях може бути, там, по фінансуванню, по, ну, досить багато різних проблем у нас, це і там будівництво, це і, ну, багато. Скільки в середньому ваш робочий день триває? В середньому мій робочий день триває там о 8:30 у нас завжди нарада, ну, фактично кожен день. Якщо немає якихось відряджень. Ну і десь
Вчора я пішов о 10-й. А люди, які з вами працювали? Ну, в залежності від питань. Десь, ну, заступники сидять довше. Люди... Тобто, Подорожан сидить ще довше? Ну, я не знаю. Ніж ви, не після 10-ї повертаються? Знаю. Складно сказати. Заступники сидять довше, директора департаментів трошки менше, ну і потім начальники відділів там це, і ну, спеціалісти уходять там в 5, я думаю так. Але ну, я думаю, що ніхто ну, довше, ніж 7-ма, там, 8-ма не сидить. У нас просто згадав такий приклад, у нас був прокурор області Дмитро Чібісов. І перед тим, як його звільнили, люди писали, працівники прокуратури писали про те, що Чібісов нас змушує працювати, і ми сидимо до 10-ї вечора. На вас таких доповідних не було? Ну, доповідних немає. Я нікого я там особливо не заставляю, скажімо так. Питання в тому, ну, є ну, конкретні речі, які треба зробити. От, ну, все, зроби. Хто, якщо людина не хоче працювати на цій посаді, ну, керівній, то нема питань, ми знайдемо йому іншу роботу. Як президент Зеленський оцінює вашу роботу? Мені здається, позитивно. Тобто він вам це під час візиту до Чернігова, що він? Ну, я був, от, після візиту я вже був, ну, десь через тиждень я приїздив до нього проговорити там основні питання і доповісти. І от ще, ну, і вже через місяць, тобто я минулий понеділок якраз теж був у нього, у нас була робоча зустріч по питаннях розвитку Чернігівщини, по великому будівництву, ну, загалом, і загалом по політичній ситуації в області. Що він вам у заслугу ставить найголовніше? Ну, він ставить завдання, а не заслуги. Ну, за що похвалив? Ні, він не хвалив. Він, я просто бачу, що ну, позитивне відношення. А якихось похвал їх немає. Є, ну, я бачу просто позитивне відношення. І тепер про велике будівництво, так? Цей великий проєкт по всій Україні, який триває зараз. Скільки загалом у нас по області чого робиться в рамках великого будівництва? Дивіться, у нас багато різних проєктів. Частина їх включені в велике будівництво, частина – ні. Основна частина з них фінансується за кошти ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку. Також в велике будівництво включені приймальні відділення опорних лікарень. Це проєкт президента. Це 9 лікарень. Крім того, туди увійшли всі дороги. От, загалом, ну, безпосередньо от, ну, у нас 5 шкіл, 5 садочків, 5 стадіонів, 5 спортивних об'єктів, вірніше, 21 амбулаторія, 9 приймальних відділень, більше 60 проєктів по дорогах, ну, тобто от такий загальний перелік. А який сенс включати ці об'єкти? Ви ж сказали, що головним чином фінансується з коштів ДФРР. Який сенс включати ці об'єкти до великого будівництва ще? Тому що ну, там немає фінансування. Саме велике будівництво немає фінансування. Ну, тобто, що треба зробити об'єкту, щоб потрапити до великого будівництва, і які це бонуси дає для цього об'єкту? Ну, дивіться, це така ідеологічна історія, яка дозволяє це все поєднати і зробити. Тобто, завжди треба надавати якийсь поштовх, щось ну, велике, щоб людей якось зарядити на позитив. І фактично була ідея, тобто, ну, якась там одна побудована амбулаторія, чи одна відремонтована лікарня, чи відремонтована школа, вона тіряється, ну, і його не видно людям, ну, це незрозуміло. Хтось щось, щось змінилось, ну, добре. А так, це можливість концентрувати увагу на те, що все-таки багато відбувається змін. Зміни позитивні, є масштабні проекти по будівництву доріг. І, ну, власне кажучи, щоб була гордість у людей так само. Тому що у нас все, знаєте, на такому негативі чомусь. Але ж воно і без цього будувалося. Ну, Носівська школа, так? Її будували і до цього. Прилуцька гімназія, її будували і без великого будівництва. Басейн там з'явився теж без великого будівництва він був. Тобто критики великого будівництва говорять про те, що це піар-кампанія президента.
що насправді це ну дуже багато просто велике будівництво включали об'єктів довгобудів. Стадіон «Юність» – це другий етап і велике будівництво на 7 мільйонів проти 54, які витратили не в рамках великого будівництва. Ну і це все одно державні кошти. Тобто ті 54 мільйони – це кошти держави. Тобто, платників податків. Да, платників податків. Платників податків. Тому ну, я не бачу тут проблеми. Не бачите проблеми. Просто що з нуля реально будується? Реально тільки дороги будуються, так, стадіони зараз? Дороги, нове, да, і два стадіони, да. Ще один такий момент, за який вас критикують, про те, що кажуть Прокопенко, багато часу витрачає на піар. Ви багато часу витрачаєте на піар? Ну, я вважаю, що, можливо, десь і недостатньо. Скільки треба, на вашу думку? Ну, якби в мене було пару телеканалів, наприклад, міський, там, і ще свій, мені б доводилось набагато менше часу витрачати на це, тому що ну, працюють люди, цілі колективи, і вони забезпечують там висвітлення подій якихось. І навіть на сьогоднішній день, ну, фактично, є інформаційна монополія в місті на... Ну, що стосується телебачення. Є суспільне? Місцевого. Ну, це обласне. Якщо ну, брати міські канали, то є певна монополія. І я думаю, цим якраз і пояснюється той рейтинг, який є. Тому що, якщо брати ту ж Одесу, то там 34 канали. І там інформаційна монополія, вона неможлива апріорі. Тобто, і по інших містах теж, по обласних центрах, фактично такої ситуації нема, яка склалася в Чернігові. Що 4 роки, по суті, була інформаційна монополія, і десь не було тої десь критики, можливо, необхідної навіть. От. Тому, ну, що вам сказати? Ну, треба інформувати про свою роботу, ну, я цим займаюся. Яким чином от зараз, через які канали ви інформуєте про свою роботу, і звідки берете на це гроші? Головним чином через Facebook. Угу. Тобто це реклама оплачена в Фейсбуці? Ну, десь реклама, десь просто пости. Угу. Скільки в середньому на місяць іде на ваш Фейсбук? Не знаю, небагато. Бігборди? Бігборди оплачені з моїх коштів. Дивіться, а там сума все-таки, бігборди змінюються і сума все-таки набігає. В вашій декларації я не бачив повідомлення там, про суттєві зміни, що ви там особисті гроші... Там не було суттєвих змін. Там не було суттєвих. Тобто ви там скільки там по рік? 90 тисяч, здається? Ну, так? Щось таке. Да. Після яких повідомлення про суттєві зміни? Да. Ну, там я не пам'ятаю. Суттєві, да, чи 100, чи 70. Тобто... Це там... було менше, так. Да. Тобто менше, так? Менше, так. Да. Ну, в червні це було 30 тисяч гривень. А скільки у вас зараз зарплата, якщо не секрет? Ви отримуєте? Зарплата 44 тисячі, здається. 44 тисячі. Тобто на життя, якщо на місяць, залишається 14 тисяч? Ні, ну, якби, це ж, ну, є кошти ще... Ну, вони є в декларації. Ну, особисті там 5 тисяч доларів вказані, ваша, ну, да, там, готівка. Ще, да, 490 тисяч гривень ще. А який у цьому сенс? В чому? Ну, в тому, що ви власні гроші на власний піар витрачаєте. Ну, потрібно інформувати про свою роботу. І ви все ж таки не олігарх? Ну, я не олігарх. Тобто у вас немає такого великого бізнесу? Ну, я нормальна людина, звичайно. Абсолютно нормальна, звичайна людина, але, дивіться, якщо цим не займатися, то, знов-таки, це політична посада. І оцінюється наша робота, в тому числі і за впізнаваністю, за там, певним рейтингом, підтримкою, довірою. Тому, ну, по-іншому, просто це неможливо. Тобто гроші для вас не головне? Ну, в цьому плані абсолютно точно, що не головне. А якщо настане момент, коли у вас закінчаться гроші? Ну, тобто ви прораховували, що якщо брати, знову ж таки, ми офіційні дані з декларації беремо, то в якийсь момент гроші закінчаться? Ну, закінчиться, то закінчиться. Тобто інших джерел фінансування тієї активності, яку ви робите? Ну, на сьогоднішній день нема. Ну, можливо, будуть якісь партійні кошти зараз.
там вже виборча кампанія і так далі, партія буде. Ну, а на сьогоднішній день, да, це особисті кошти. Одні із двох головних заяв, які ви робили, перша стосувалася під час вашого призначення, вона стосувалася перспективи, там хотіли запросити Volkswagen будувати завод на Чернігівщині. Чи не вважаєте ви зараз, що це було помилкова заява, що не треба було її робити, тому що багато хто говорить про те, що і в Фейсбуці пишуть, ви читали, в Фейсбуці пишуть про те, що от Прокопенко пообіцяв Volkswagen, Volkswagen немає. А ви пам'ятаєте, що я сказав предметно? Що ви напишете листа? Ні, я сказав. В Туреччині відмовляються будувати завод. Кажу, звертаюсь до Volkswagen. Так. Будуйте завод тут. Так. Будуйте завод тут, в Чернігівщині, на Чернігівщині. Так, ні, от я пам'ятаю. Я фактично, оце я дослідно що сказав. Але ж ви розумієте, що те, що ви сказали під час представлення, це було сприйнято як там обіцянка, що ви зробите все, щоб там завод побудували. Я звернувся до компанії і сказав, будуйте завод тут. І я звернувся. Вони відповіли. Я звернувся. Ми проводили роботу з Мінекономіки, з Верховною Радою, з Комітетом з економічної політики. На чому все питання? Питання в тому, що, наприклад, та ж Болгарія, вона пропонує 600 мільйонів євро їм дотацій за будівництво цього заводу. Що ми можемо запропонувати? А що ми максимум могли який запропонувати? Абсолютно нічого. Земельну ділянку. Земельну ділянку і все. В нас є певні перемовини, які трошки зупинилися через коронавірус, з компанією, яка виробляє електропроводку. Для Volkswagen. Так, да, для Volkswagen. Ну, вони готові заходити? Ну, їм було цікаво. Зараз треба просто... Вони мали приїхати, от мало відбутися засідання Кабміну. І вони мали приїхати також. Але, ну, скасувалося, ну, ми зараз займаємо. Ну, там теж це не просто. Але, ну, розумієте, якби... Трошки є різниця в тому, щоб запросити компанію і сказати, що у нас буде тут завод. Тобто це декларація про наміри, про те, що ми відкриті і ми готові допомагати інвесторам тут працювати. По Славутичу в складі Чернігівської області, так? Ви були одним із головних посадовців, які говорили про те, що це необхідно зробити. І в певний момент, все-таки за перспективним цим планом районування, Славутич був у складі Чернігівської області. Що не вийшло? Чому не вийшло? Яка головна, на вашу думку, причина? Ну, не було консенсусу на рівні міністерства і Кабміну. Або, може, це пов'язано із тим, що активну позицію по Славутичу Василевська відстоювала нардеп, що він повинен залишитися у складі Київської області? Ну, не тільки Василевська. А хто ще? Ну, там багато експертів. Частина з них виступала за те, щоб Славутич все-таки до нас доєднати. І воно було б логічно, і це є логічним. Але, ну, на сьогоднішній день поки цього нема. Про критику великого будівництва, яка була, останнє запитання, пов'язане з цим, воно стосувалося, ми говорили із одним начальником ЖКГ, Чернігівської міськради. І він, коли критикував роботу, говорив, чому він піде в обласну раду, він сказав, що я буду робити конкретні речі, не може бути так, щоб штукатурку з філармонії обчищали 3 місяці. Чому там зараз роботи не ведуться? Ну, дивіться, там, по-перше, це реставрація. Я не знаю, там, що він мав на увазі, я навіть не знаю, хто цей якийсь... Ярослав Валентинович Куц. Це, мабуть, якийсь працівник цього там управління, да? Так, начальник управління. А, навіть начальник. Так. Ну, тому він мав би знати, що це є пам'ятка архітектури, і там відбувається реставрація. Це йдуть реставраційні роботи, тобто це не є якийсь ремонт просто. І вони, наскільки я знаю, ми там навіть сьогодні мали розмову про це.
вони підбирали там різні реставраційні ці суміші, вони є різних типів, і там і вони тестували різні, я так розумію, різні ці методики роботи і дивилися, який буде найкращий результат. Зараз вони вже визначились, і вже роботи будуть йти відповідно до визначеного плану. Тобто просто зачистити штукатурку не це можна? Це реставрація. Тобто це досить серйозна робота, це пам'ятка архітектури, там не можна просто так зробити. Взагалі там в усіх європейських країнах цьому приділяється дуже серйозна увага, і там навіть не можна використовувати певні типи звичайних будівельних матеріалів, а тільки реставраційні. І вони коштують там десятки разів дорожче. Тому тут нема проблем. Ці роботи, все, що заплановано, воно буде в цьому році завершено. От. Але дійсно була затримка. От. От вона була викликана саме цим. І про особисте. Де ви зараз у Чернігові живете? Ви орендуєте квартиру, так? Орендую квартиру, так. Компенсація йде так за гроші держбюджету? Ні, нема. Теж за особисті? Так. А скільки коштує оренда квартири? 10 тисяч. 10 тисяч. Тобто у вас із зарплати в 44 тисячі 4 залишається? А чому залишається 4? Тому що ви сказали, що в червні 30 тисяч витратили на бігборди особистих. В червні, да. Особистих. В липні не було бордів, в травні не було, в квітні не було, в березні не було, було тільки в лютому. Зрозуміло. Як взагалі дружина на це реагує? Дружина нормально реагує. Тобто, давай, Андрій, далі витрачай. Підтримує. Далі на вибори все витрачай. Підтримує. Підтримує, так? Скільки ви загалом на місяць в середньому витрачаєте? Якщо ми беремо оренду, ми не беремо вже бігборди, ми беремо оренду квартири і те, що вам треба на життя, скільки у вас іде? Не знаю, 1015, мабуть. Так скромно, в принципі, небагато. Ну, а на що, на що мені витрачати? На життя. Хоча яке життя, ви до 10-ї працюєте, так? Моє життя фактично відбувається тут. У Фейсбуці сторінку ви особисто ведете? Коли як. Та яка ваша? Офіційно, Андрій Прокопенко. Десь допомагають. Допомагають? Це співробітники департаменту інформдіяльності? Помічний саме. Це запитання мені ставили всі, з ким я говорив, що я буду з Прокопенком писати інтерв'ю. Чому ви баните людей за коментарі з критикою? В тому числі через ці коментарі банили і члена вашої команди Євгена Волошина. Він там якесь запитання про фермерське господарство написав, а потім писав пост про те, що там Андрій Прокопенко видалив мене з друзів. Дивіться, це ж і дівчата десь можуть банити, десь. З Волошиним, наприклад, я там не пам'ятаю. Я баню за якусь таку грубість. За грубість. Тобто, це моя особиста сторінка. Це не значить, що людина приходить до себе вдома і може спілкуватися так, як він там звик зі своїми родичами говорити чи ще якось. Це моя особиста сторінка. Якщо людина хоче звернутися до мене, то він має це робити коректно, а не так, як це робиться там. Тому якщо це щось там відбувається некоректно, то людина блокується, потім розблокується, таке. З Волошиним ми поговорили, питання там, у нього були зняті. І ви його повернули до друзів? Була просто форма, сама форма звернення. Тобто навіть не суть звернення. Тобто якщо там люди пишуть конструктивні якісь, задають питання, то я намагаюся на них відповідати. Але, на жаль, нема на це часу, щоб відповідати на все. Тому, рідко на щось відповідаю, на жаль. Ви взагалі часто ображаєтесь на критику? Ні, взагалі не ображаюся. Тобто на жодну критику не ображаєтесь? Взагалі не ображаюся. А які були такі історії, які дійсно після цього з людиною не хотілося спілкуватися? За час вашої роботи на посаді, що про вас говорили? Якщо щось людина просто каже, я взагалі на це не ображаюся. Коли вже люди починають щось робити, таке не дуже
А, звичайно, це стосується тих людей, яким я довіряв, наприклад. Там, довіряв, чомусь там допомагав, а потім людина робить там щось зворотнє. Ви Полякову довіряли? Полякову я не довіряв. Ну, і не те, щоб тут не можу сказати. Ну, скажімо, я йому вірив. На певному етапі я йому вірив. А потім якось ну, там щось таке незрозуміло почало відбуватися. І, ну, в мене була з ним розмова, кажу, а що ти там пишеш в Телеграмі? Ну, пишу, що хочу. Ну, добре. І ми припинили з ним спілкування. За інформацію про 20 тисяч доларів за прохід до списку, якого оприлюднив Поляков, ви вже подали на нього до суду? Подамо. Ну, тобто ви ж говорили, що там немає можливості подати до суду, тому що... Ні, ми подамо до суду. Ви подасте до суду. Да. Що ви будете вимагати в Полякова? Вимагати? Ну, особливо нічого. Спростування. Спростування. Тобто грошей ніяких з нього не візьмете? Ну, там подивимося. Як ви думаєте, хто... Гроші не основне тут, взагалі. Як ви думаєте, хто Полякову дає цю інформацію, яку він оприлюднює, ну, зокрема, про вас? З ним зараз Халімон судиться за інформацію про 1,5 мільйона за продаж округу на виборах до Верховної Ради. От як ви думаєте, ну, воно ж не виникає на рідному місці все-таки? Ну, я не знаю, мені навіть не цікаво. Ну, хто, там є якісь люди, які тут бігають, там, вони там займаються, ну, професійно займаються, то вони забори ламали там якісь, то вони там Ющенка так кричали, то вони ще щось. Ну, зараз там вони наче біля нього крутяться. Я чесно кажучи, в мене нема часу на це взагалі там якось дивитись, не звертаю. Я навіть не читаю, що він пише, ну, чесно. Ну, але про 20 тисяч доларів ви помітили? Про 20 тисяч доларів в мене стоїть цей просто моніторинг. І мені вже прийшло, коли його передрукував апостроф, то я побачив, що, ну, якби, вже починають сайти. Це, і, ну, мені треба було відреагувати просто тому що це брехня. За час роботи, вашої роботи на посаді, вам пропонували хабарі? Ні. Ну, ні. Ну, ви задумалися, ну, значить? Було, але це було досить жорстко припинено. Ну, такі розмови, це не був хабар, це була така розмова, яка йшла ніби до того, що, типа. А за що намагалися домовитись? Ну, я там за сприяння в облагарлісі. А про яку суму йшла мова? Про суму не йшлося. Була певна розмова, яка була припинена. І ну, я сказав, що ще такі розмови будуть. Я напишу заяву в СБУ. Тобто, і, ну. Ну, ви ж, очевидно, потім дізнавалися деталі, з чим це було пов'язано, і хоча б хотіли дати. Ні, мені це не цікаво. Я не дізнавався. Навіщо воно мені це дізнаватися? Це не є, ну, предметом і взагалі це не цікаво. Голова фонду держмайна Сініченко, він просто колекціонує там спроби дати йому хабарі. Там і 6 мільйонів доларів було, і скільки там, ну, багато було. Да. Тобто ви не хотіли. Ну, можливо, якби я працював на центральному рівні, я б теж зробив це. А на регіональному рівні тут трошки все складніше, тому що тут всі одне з одним пов'язані, і тут. Ну, так. Як ця людина зараз? Ви з нею спілкуєтесь? Спілкуємось. А яку вона зараз посаду займає? Я не скажу. Не треба. Не важливо. Ну, все-таки це людина, яка хотіла зробити протиправну діяльність. І вона, ну, зараз, всі, вона зараз займає ту ж посаду. Всі, там. Всі роблять помилки якісь, і головне, щоб люди їх виправляли. Зрозуміло. І на завершення. Ким ви бачите себе через рік? Ну, хотілося б бачити себе головою ОДА. А через 5 років? Головою, так. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую.